з села у королеви опери. Як українка Соломія Кошельницька стала великою мадам Батерфляй? Молоду Соломію врятував сам батько. Що зробило її знаменитою на увесь світ? І як вона популяризувала українську культуру? А також як радянська влада намагалась затерти її велич? Радянська влада хотіла її почистити, коли робилися зачистки. Всім привіт, я Сергій Костер з «Фактів тижня». Мої сюжети та сюжети моїх колег ви можете побачити на нашому ютуб-каналі. Підписуйтеся, щоб не пропустити найголовнішого. А своє сьогоднішнє відео я вирішив присвятити Соломії Крушельницькій, одній з найвідоміших, найтитулованіших і найзаможніших оперних співачок 20-го століття, велич якої радянська влада безсоромно попросту замовчувала десятиліттями. Тому що, ну як це так можливо, щоб співачка українська, буржуазна, просувала українську культуру та популяризувала її? Втім, історичної правди не сховаєш, як не намагаєшся це зробити. Одна з найяскравіших оперних співачок в історії, який аплодував увесь світ, такою наприкінці 19-го та на початку 20-го століття запам'ятають Соломію Крушельницьку. Шлях якої до слави та багатства почався, як не дивно, тут. Дівчина народилася у 1872 році в сім'ї священика з аристократичним корінням. Село Білявинці, де народилась Соломія Крушельницька, і зараз знаходиться далеко від основних шляхів сполучення. А тоді це взагалі була глибинна консервативна Галичина. І перспективи дівчини навіть зі шляхетського роду тут були дуже прості. Сім'я і діти. Історик моди Іван Дудич каже, це зараз здається, що та епоха була епохою соціалізму та суфражизму, молодої демократії та революційних віянь. Галичина того часу була справді дуже консервативною. І в той час, коли ми говоримо, наприклад, про єврейську емансипацію, про жіночу феміністичну емансипацію, то нам здається, що цей час був дуже ліберальним. Насправді це дещо ідеалізований образ про такого собі доброго дідуся Цісаря. А так насправді, то, наприклад, ситуація жінки в тому часі, це, як правило, була домашня господиня. Та молоду Соломію врятував сам батько, який був священником і був доволі прогресивних поглядів. Він і дав дівчині першопочаткову освіту. Соломія змалечку хотіла співати і демонструвала талант так яскраво, що при прийомі до Львівської консерваторії одразу була визначена до старшої групи. Під час навчання у класі Валерія Висоцького він визначив її голос, тип голосу, як мецо-сопрано. Вона була відразу прийнята на старший, на вищий курс. Випускним іспитом для неї стане виступ тут, у театрі Скарбека в центрі Львова. І вона одразу покаже свій характер. Крушельницька з фурором дебютує у театрі Скарбека. Зараз він носить ім'я Марії Заньковецької. І одразу їй починають надходити пропозиції залишитися і працювати. Але вона знову приймає в своєму житті вольове рішення. Не залишається у Львові, а їде навчатися до Італії. Крушельницька швидко навчається, її голос із мецо-сопрано стає ліричним сопрано. З ним вона завоює світову славу, але успішного старту їй буде мало. Вона вирушить до Відня, де освоїть навіть опери Вагнера. Опера тривала не 2, не 3 години, а у Вагнера це 4, 6, а то й 8 годин. Звісно, були антракти, зміни дій, але ніякий голос цього би витримати без спеціальної постановки голосу просто би не міг. А Соломія Крушельницька справді при правильній розстановці голосу могла виспівати оперу від початку до кінця. Наступні 10 років – стрімкий злет співачки. З другої половини 1890-х років починає тріумфально виступати на світових сценах театрів Італії, Іспанії, Франції та Аргентини. В операх Трубадур Верді чи Чіочіосан Пучіні, Брунгільда Вагнера та інших їй дозволяв це не лише голос, але й чудова освіта. Що Соломія Крушельницька – це 7 мов в репертуарі. Іноді критика там зазначала, що, можливо, недосконала англійська мова. Але вже якщо це була її 7-ма мова – італійська, польська, російська в тому числі, і, зокрема, німецька. В оригіналі французькою вона співала також. Її образи принесуть їй світову славу. Вона спілкується з елітами всього світу, листується з провідними українськими політиками та письменниками. Наприклад, Іваном Франком. Організатор музею моди 19-20 століття Вікторія Лисен присвятила у ньому окрему експозицію Соломії Крушельницькій. Для неї ця людина – символ епохи.
зараз би сказали, що вона була інфлюенсер. Крушельницька для мене – це, можливо, символ кращої частини епохи. Вона обожнювала сукні. Вона була просто, ну, я не знаю, фешн-діва. В неї був перфектний смак. Вона водила авто. Вона їздила в казино. Вона була вільна. Казино та автомобілі вона могла собі дозволити. Окрім слави та популярності, Крушельницька швидко заробляє величезний капітал. Зароблені на гастролях кошти молода співачка інвестує розумно і красиво, купуючи ось такий шикарний будинок в центрі Львова. Але це не було прагнення до розкоші, а крок необхідності. Тут вона поселила всю свою сім'ю після того, як помер батько. А це більш ніж 10 людей. Нині на другому поверсі музей. Саме тут і мешкала співачка, щоправда, не часто. В період свого творчого розквіту і постійних гастролів Крушельницька тут постійно не проживала. Лише коли приїжджала до родичів. А жила вона в Італії на шикарній віллі, яку її чоловік назвав на її ж честь – Соломея. Поки її не було, на різних поверхах мешкала її родина, друзі та колеги. Будинок Крушельницької став справжньою творчою меккою. Його так і прозвали – музичною кам'яницею. Тут і жили, і практикували багато співаків і композиторів. А практикуватися грі на роялі сюди приходив сам майбутній командир УПА Роман Шухевич. За словами директора музею, співачка хотіла зробити будинок притулком для музикантів. У мій Крушельницької взагалі була така мрія, щоб в подальшому колись цей будинок став пристановищем для літніх музикантів. Та ось не вийшло. Після Першої світової війни майже 50-літня співачка припиняє виступи в опері. Потім майже 20 років займається концертною діяльністю. Тепер вона робить наголос на українські народні пісні, які успішно популяризує навіть у США. Її концерти включали три частини. І в цих трьох частинах третя завершальна частина, найбільша за обсягом, це були українські народні пісні. Пісні вона виконувала в обробці сучасних композиторів на високому професійному рівні. Друга світова війна застала співачку у Львові. І радянська влада, яка захоплює місто, після пакту Молотова-Ріббентропа одразу береться за Крушельницьку. Управитель дому підписав те, що будинок націоналізований. Тобто радянська влада змусила його націоналізувати. Процес зупинила німецька окупація 1941 року, яка втім принесла свої складнощі. Крушельницька не змогла виїхати до Італії на могилу покійного чоловіка. А радянська влада, що повернулася, швидко зачинила для неї всі можливості і забрала усе, що було. З усього величезного будинку радянська влада залишила для життя великій співачці лише ці дві кімнати. До Італії її не випустили, незважаючи на наявність громадянства. Крушельницька була на той час вже старшою літньою жінкою, якою вони не сильно хотіли рахуватися, як і з багатьма іншими. Вона взагалі хотіла повернутися в Італію, але радянська влада їй цього не дозволила, а потім просто вони вручили їй радянський паспорт, викликали в КДБ, сказали, що вітаємо. Софія Амбросіна, тепер ви громадянка Радянського Союзу. Радянська влада відверто з неї знущалася. На співачку писали доноси, не бажали працевлаштовувати до консерваторії, щоб залишити без засобів для існування. Писали на неї навіть кляузи у Львівській консерваторії, що викладачка з неї не дуже. Співачка відповідала на це дуже специфічно. В стилі гумору Соломії Крушельницької історій, що на останньому концерті звучала одна зі стрілецьких пісень «Ой, там на горі», а за вікном, нагадаю, був 1949 рік. Це якраз рік такого найбільшого придушення національного всього. Навіть її диплом демонстративно втратять. І лише наприкінці життя вона зможе викладати і знову співатиме. Ось запис її останнього концерту.
Поховали Соломію Крушельницьку на центральній алеї Личаківського кладовища, поряд з могилою її друга й однодумця Івана Франка. Під кінець життя вона отримала звання народної артистки та купу інших бонусів від радянської влади, в яких вона давно вже не мала потреби, бо задовго до цього вписала золотими літерами своє ім'я в історію як українського, так і світового мистецтва. Ставте лайк, якщо вам сподобалось дане відео, пишіть свої коментарі та підписуйтеся. Це допоможе нам робити більше якісних матеріалів для вас. А з вами був Сергій Костиш. Побачимось.